Тому що я краще. Делян. Бажаю здоров'я. Який отримав 20 дуже такий активний, позитивний. Бачите, що ви дуже. Як почуваєте? Красивсь. Молодець. Вітаю зі свята. Дякую. Активний на одужання і нас, і колектив наш підтримує. Як лікарі. Найкраще. Тримайтесь. Вітаю вас. Вашу службу. Віталій Анатолійович. Дякую за службу. Дякую. Слава Україні. Дуже дякую. Першого солдата. Валерій Вікторович. Служу українському народу. Дуже дякую. Зі святом вас. Дякую. Зараз молодець. Посміхається. Благодаря нашим лікарям. Лікарі молодці. Всім бажаю одужання, всього найкращого. Дякую вам за велику службу нашій державі. Слава Україні! Героям слава! Як вам почувається? Щось потрібно? Вітаю вас зі свята. Дякую. Як вона вам? Валентинович, солдат. Олександр. Солдат. Вітаю вас. Поранення отримав 1 жовтня. Дякую. Дякую вам. Вам дякую. Одужайте, будь ласка. Не надо, не ставайте. Вітаю вас. Дякую. Ну, лише подальше. Зі святом. Всього найкраще. Хтось вам іграшки такі? Ну, сьогодні діти були. Діти були? Да. Клас. Неприємно. Що зайчики від них? Найкращі подарунки від дітей. Це точно. 100%. Сьогодні спіш коридор поляху. Бажаю одужання. Всього найкраще. Обласна харківська лікарня. Лікар? Да. На жаль, втратив дві нижні кінцівки. Як ви себе почуваєте? Наскільки можливо в цій ситуації? Нормально. Нормально. Дякую за службу. Дуже дякуємо. Зараз триває лікування лівої нижньої кінцівки. Станкується. Ну, вже більш-менш. Враховуючи те, що могло бути, і так, добре. Дякую. Вітаю зі свята. Україна. Анатолій Іванович, все нормально. Дякую. Досить. Хочу вас привітати. Дякую. З цим днем подякувати за вашу службу. Велику службу. Слава Україні. Героям. До побачення. Одужуйте, будь ласка. Як ви себе почуваєте? Нормально. Тут спеціалісти. Все чудово. Високого рівня. Високо, дуже високо рівня. Найголовніші люди. І старший. Я подовжується, все добре. Головне, що живий, а все решта. Все решта. Тому, по суті, він знову народився. Дякую вам, Дмитро. Служу українському народу. Служу українському народу. Дуже дякую за службу. Служу українському народу. Дуже дякую вам за службу. Дякую вам за захист. Ви так само захищаєте, як на фронті, так тут. Захищаючи збереженням життя для наших воїнів. Дякую кожному вашим сім'ям, дітям за те, що ви у нас такі є. Ну і від бійців, вони всі кажуть, що лікарі, як вони кажуть, вищий клас, тож дякуємо за ваш рівень. Нагороджено орденом Данілої Галяцького, Бородуліна Ілью Андрійовича, підполковника медичної служби. Підполковник Бородулін, до вашого наказу. Ілля Андрійович, вітаю зі святом. Дякую. Дякую вам. Служу українському народу. Дякую. Вітаю. Дякую за службу. Дякую вам. На президент за вашим наказом, полковнику. Дякую. Служу народу України. Дуже дякую. День сержант Зарубин, за вашим приказом прибув. Віталій. Вітаю вас. Дякую. Служу народу України. Дякую. Дякую вам. Бережіть себе. Служу українському народу. Дякую. Ще раз вам вдячний. Ми всі вдячні. Слава Україні. Героям слава.